Сьогодні на засіданні в Ленінському районному суді Запоріжжя мали визначитися з графіком спілкування Харуна Елхешена зі старшою донькою, 8-річною Софією. Але розгляд справи перенесли через відсутність адвоката-відповідачки, колишньої дружини і матері їхніх спільних дітей Ганни Калініної. Нами було запропоновано їй нашу відмову від стягнення з неї судових витрат щодо даного процесу, якщо вона визнає позов в межах того висновку, який надав орган опіки. Ситуація вже ця була розглянута на комісії з питань захисту прав дитини, яка відбулася 18 листопада. Рекомендація була надана до суду у вигляді висновку, що батько буде бачитися з дитиною, що середи, як він і просив, 16:30 до 19:30, без присутності матері, бо дитина вже 8-річна, вона може комунікувати з батьком. Також вихідні дні вона може проводити через вихідні. А якщо дитина забажає з батьком відпочити, то за обоюдною домовленістю між батьками дитина буде відпочивати з батьком. Тобто ми абсолютно підтримуємо право дитини спілкуватися з батьком і не обмежуємо нікого з батьків в такому спілкуванні. За словами Харуна Елхешена, рік тому колишня дружина дозволяла бачитися йому з доньками. Але ситуація змінилася після того, як у неї з'явився цивільний чоловік. Відтоді, каже позивач, бачиться з дітьми зрідка, адже колишня дружина проти. Любить баба? Очі? Мар'їм любить баба і Соня любить баба? Це відео відзняте Харуном 26 серпня, коли він востаннє бачив своїх дітей. Вони закривають моїх дітей і не дають нам зустрітися. Розповідають про мене, моїм дітям, дуже погані речі. З моєю молодшою донькою, якій зараз 6 років, у нас були дуже трепетливі стосунки. Все є на відео. А зараз, якщо вона побачить мене на вулиці випадково, у неї починається істерика. Вона мене боїться. Старша донька прожила в Єгипті 4 роки, вона там пішла до школи, тобто вона розмовляла і англійською, і арабською мовою. У дітей був дуже тісний контакт з батьком, спілкувались дуже добре, майже щодня засобами інтернет-зв'язку. Однак, на жаль, останній рік вони майже не спілкуються. Я батько і не залишу своїх дітей. Я вірю в українське правосуддя. Я спокійний і впевнений в тому, що отримую справедливе рішення суду. Колишня дружина Харуна Елхешена була присутня на судовому засіданні, але відмовилася коментувати ситуацію журналістам Суспільного. Зробила це телефоном бабуся дівчаток. Я завжди була за Харуна. Я завжди була за Харуна, завжди допомагала, була на його боці і піклувалася про нього як про рідну дитину. І зараз до нього в мене немає злості чи ненависті, але він повинен знайти контакт. Не зі мною, а з дітьми. Звідки ви взяли, що мати не хоче, щоб батько бачився з дітьми? Ніхто не забороняє дітям з ним зустрічатися, бачитися, грати, спілкуватися. Ніхто не забороняє. Це все брехня. Наступне судове засідання щодо цієї справи призначили на січень 2022 року. Дату поки не визначили. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.